Уявимо, що зараз ми десь з вами біля моря, і обов'язково всі, коли якби їдуть подорожувати, відпочивати кудись до водойм, обов'язково мріють про те, щоб дослідити не тільки сушу, а ще й підводний світ. І от, Максим, одразу до тебе запитання. Ти на відпочинку досліджував підводний світ? Ну, якщо в нашій студії можна робити все, що завгодно, то я подумки і тілом повертаюся туди, у свою відпустку, у найтепліше, до речі, море усього нашого земного шару. І що ж, друзі, як уже ж випала нагода, то гріх не поговорити. Сьогодні ми будемо з вами говорити про дайвінг і у чому особливість цього виду спорту або просто хобі, і чому стільки людей по всьому світу полюбляють це захоплення, і я серед них. Давайте будемо відвертими. Сьогодні поговоримо про усе важливе, що стосується дайверу, з професійним дайвером Олександром Бухолом. Доброго ранку. Доброго ранку. Ми вас вітаємо, по-перше. І, звісно, розуміємо, що, мабуть, ви на свої очі бачили усю земну красу, але підводного світу. Да. Можна на русском, да? Звісно, як вам зручно. І хотілося б спочатку поздравити всіх ребят, всіх причасних к этому празднику, с этим Всемирным днем дайвера. Этот праздник объединяет и дайверов, и фридайверов, и подводных охотников, всех людей, которые любят всем сердцем подводную стихию, подводный мир. Знаєте, одразу просто хочеться зрозуміти, як ви прийшли до цього, наприклад. Який момент, коли ви перший раз занурилися, що ви відчули і що вас тепер це не відпускає по сьогоднішній день? Ну, постараюсь вкратце. Це було ще в 70-х, коли я попав в Київський дворець подводного спорту. Заслуженному тренеру Успенскому Юрию Михайловичу, светлый человек, светлая память. Он меня очень многому научил. Потом была сборная Украины по подводному ориентированию. Потом были моря, Севастополь, выезды нашей сборной. И когда потом это перешло в любовь, в страсть в дайвер и в дайвинг, и многие мои ребята, коллеги, которые были со мной рядом, сейчас хорошие дайв-инструкторы, некоторые сейчас в Дахабе даже живут, погружают, обучают людей. Алекс Туркевич, привет. Игорь Копылов в Киеве очень известный дайв-инструктор, возит группы по всему миру, по таким точкам, что там в Африке, везде они, где находят пещеры, куда можно погрузиться, они там везде бывают. Для чого саме відбувається ці занурення під воду, на вашу думку, що для вас есть дайвинг? Дайвинг – это другая философия, это космос, это релакс, понимаете? Медитация? Медитация. Там полностью мир безмолвия, там мозг переключается, и почему, вот когда я надолго выезжал, получалось, в Крым, я на Салалета выезжал, там есть сказочное место Тарханкут. Сейчас, к сожалению, пока не езжу. Надеюсь. У меня, когда я занимался фридайвингом, и когда ты у тебя организм адаптируется к подводной среде, ты так увлекаешься где-то в подводном гроте, в каком-то подводной пещере, вот ты настолько расслабляешься, что иногда задумываешься, а не пора ли всплыть, глотнуть воздух, потому что организм перестает практически потреблять кислород. Настолько у тебя спокойный разум, и, естественно, идет потребление кислорода совсем по-другому. Я чула якраз про те, що глибина інколи затягує, що це якийсь як наркотик, що ти потім не можеш зрозуміти, коли вже слід. Да, это такой наркотик, потому что очень многие люди, которых я к этому приобщил, и очень они после этого все без этого просто не могут. И идут дальше, обучаются, получают сертификацию, то есть путешествують. Я тільки раз за їх. Так, прекрасно, що ми згадали саме про ось такий важливий момент, як навчання. Я знаю, що є певна техніка безпеки, перш ніж людина пірнає у воду. Тому що є один такий момент, коли людина потрапляє саме туди, на глибину. Перша реакція – це така легка паніка, тому що занадто тихо. Що ще потрібно знати людині, щоб нормально пройшло перше занурення? Да, я бачив такі нирялки в Єгипті, коли
первый раз опускаю человека под воду, все, идут пузыри, глаза огромные, все, это для него чужеродная среда, и это нормально. Вот для этого есть школы, квалифицированные инструкторы, которые готовят людей, которые дают обучают по медицине, чтобы не было никаких нештатных ситуаций. Обязательно обучаться надо, потому что без этого, как говорил мой тренер, все правила, в принципе, все говорят, написаны кровью, поэтому ігнорувати цього просто нельзя. Так. Тут важливий також момент, а чи є якісь певні застереження, так, з якими людині не можна пірнати? Да, конечно, есть. Это чисто медицинские показания, это по проходимости евстахиевых труб, там, то носоглотки. Ну, это все исправляется, в принципе, сейчас хирургическим путем. Желание. Главное – желание, стремление. Ну, конечно, медицину тоже исключать полностью нельзя. Надо обследоваться и больше со специалистом. Я чому запитую? Тому що я коли був в Червоному морі, це, ну, до речі, кажуть, що одне з найпрекрасніших місць, щоб дайвити. Акваріум з рибками. Так, це просто неймовірно. Там, мало того, що там риби, там ще й черепахи плавають. Багато таких сторін, які я навіть не здогадувався, що вони є. Так от, я до чого. Я пірнав у масті для снорклінгу. Ну, це такий аматорський зовсім рівень. І мені було трішки страшнувато, тому що я розумію, у мене є певні проблеми з носом, і важкувато було дихати. Тобто, людина не варто їй пірнати з аквалангом, якщо вона, як мінімум, погано дихає носом, правильно? Да. Так. А якщо вже дуже сильно хоче, просто, ну, просто ротове дихання? Перше, це для вас треба підібрати індивідуально ваш комплект. Сегодня в Киеве это вообще без проблем. Тот же Катранган, Дима Фонкин, привет. Да, и именно вам индивидуально, вам выберут маску не прокатную, а с маленьким подмасочным пространством, которым вам легче будет продуваться. Подскажут, есть тренировки по продуванию, по разрабатыванию вот этого процесса, чтобы выравнивать давление, которое вам дискомфорт дает по погружению. В принципе, если вы будете заинтересованы и будет желание, то... Як то кажуть, ласкаво просто, бо ми ж українці завжди радушні. Скажіть, будь ласка, зачекайте, Таран, ще один момент такий. Найперша глибина, на яку от, ну, нормально занурення для першого разу? Якщо був такий випадок на морі, коли дайв-інструктор не усмотрел, і дівчинка, це трагічно, случай был с 5 метров, она без единой системы подула резко, ей не объяснили, не что нельзя резко подниматься наверх. Она на инфляторе нажала на кнопку, и как пробка полетела наверх. С 5 метров у нее она получила баротравму легких. Так. И все, и погибла буквально на берегу. Это всего лишь 5 метров. Это всего лишь 5 метров. Так. Вот такой трагизм. Теперь давайте вот тут, Таран, це фініш. Ось тут що не можна робити, тобто найголовніше, не можна швидко йти на поверхню, тобто потрібно обережненько і власними ногами, ластами. Слегка подуває, але контролює контроль підйому глибини. Це, опять же, такий технічний вопрос, це все залежить, скільки ви були, на якій ви глибині були, і з якої глибини безпечно підніматися без остановки для декомпресії. А взагалі цікавий момент, коли, знаєте, люди, ну, для того, щоб займатися якимось спортом, наприклад, там, коли вони стрибують з парашуту, коли вони займаються у них ж все одно має бути якась фізична підготовка, або психологічна підготовка перед тим. Як це відбувається? От ми розуміємо, якщо це школа дайвінгу, це цілий процес. Якщо це ось таке любительське заняття, коли люди приїжджають на відпочинок, з чого слід розпочинати? З психологічної чи, можливо, бути фізично підготовленим? Знаете, это комплекс, но, как по мне, очень психологическая подготовка влияет очень много, потому что я считаю, что дайвер должен быть по натуре быть немного флегматом. Я сейчас объясню, почему. Потому что он не имеет права паниковать. Бывают под водой такие нештатные ситуации, что, как я говорю, мой тренер тогда мне еще маленькому ребенку внушил, что под водой, Саша, тебя, вернее, губит страх. Не паниковать. Какая бы ни была... Ты должен внутренне быть готов.
к отказу оборудования, ну, это отдельная тема, ко всему, и должен с нее выйти. У меня было, например, чего грешить, иногда, когда я занимаюсь одиночным дайвингом, хоть это запрещено, но у меня дублируются все системы воздуха и все, и у меня получается, я на море на глубине так, 25 метров попал на подводное течение. Ого. Ребята, стихия такая вещь, что ты понимаешь, и я смотрю на консоли, по компасу, что меня туда, в Турцию. И настолько сильное течение, я начинаю чуть-чуть бороться и понимаю, что воздух у меня закончится буквально 10-15 минут, и все. И надо принимать решение. Просто заякорился, переждал. И через минут 10-15 это течение, как будто кран кто-то щелкает или тумблер. Раз. Цикаво. И все, я спокойно в сторону берега. А если б запаніковал, унесло в море. А якщо в цій ситуації одразу почати спливати на поверхню? Ти попадаєш на сильне течіння, і вряд ли ти вигрібеш к воді. Ага. Ого. У мене просто були такі, був неприємний опит, але так що я вже знаю. Так. Ну, опять, опыт – это, как еще Жванецкий говорит, совокупность наших разочарований. Желаю, чтобы как можно меньше у людей было ошибок. Для этого я говорю, что надо обучаться и по возможности учиться на чужих ошибках. А вот смотрите, момент того, что, например, я плаваю как топорик, плаваю там, где відчуваю ніжками, чи можу я таки пробувати для себе дайвинг? Ні, с опытным инструктором в паре, конечно. Конечно, конечно. Тобто це не обов'язково прив'язувати до самого? Ні, ні. А ось, дивіться, а ще момент того, що ми поговорили вже про психологічну підтримку, і тут ви поговорили про те, що ви були під водою 10-15 хвилин, просто чекали, поки пройде вся течія. А скільки загалом, ви найдовше проводили час під водою? Ну, в стандартной системе где-то час 20, но все зависит от глубины, от работы, от этого. Я очень мало потребляю кислорода. Ага. Иногда даже говоришь, что там лодка, меня заберите там-то. Люди приезжают, меня нет, начинают переживать. Просто я там замечтался где-то. Это профессиональная звичка? Просто, да, чи... да. Не, профессиональная. Просто все по-разному дыхают. Это все от расслабления, от умения. Я же вам говорил, что пульс, удар у меня в спокойном состоянии, ну сейчас, конечно, повышено, 50 ударов. 50 ударов? Ого! Да. Я думал, это аномалия, а потом понял, что это нормально, я, наверное, как впадаю в амебиоз. Прикольно, слушай. Это ваша професійність, мабуть, просто в плюс вам йде. Організм вам і дружить. Да. Але дивіться, момент того, що ви на початку розповідали про різні види дайвінгу, а чи можемо ми їх ще раз назвати і детальніше, наприклад, розібрати? Ну, ми знаємо, що звичайне занур поплавати з рибками в акваріумі, да, це можуть всі. А які ще є види, і чи можуть звичайні люди це спробувати? Звісно, очень затягує. В Києві навіть обучають, я знаю, фрідайвингу. Фрідайвинг – це на задержки дихання. Ага. Чисто на задержки дихання, з длинними ластами, такими спеціальними. І чим глубже, тим краще. Ага. Да. І потім, що ще? Ну, у мене зараз направлення більше – це підводна охота. Ага. Так. Це ж як мистецтво. Так, да, да. Це для мене більше як релакс. Ну, ти плаваєш, більше наслаждаєшся. Во-первых, у тебе немає цілі добити рибу. Якщо ти і береш трофеї хороші, це як закономірно твоє мастерство, результат твоєго мастерства. А больше, конечно, дайвера, подводные охотники, они видят, они очень много помогают по экологии. Они видят, что происходит с водоемами, с водой. И они первые поднимают этот вопрос. То есть, это отдельная тема, конечно, тема Днепра. Это так, хочется перейти, напевно, до найвражающих трофеев, які були з глибини підняті. К сожалению, фотографию вам сейчас не могу показать. Этим летом я взял своего трофейного сома где-то 25. И это, конечно, можно показать. Но 25 килограмм? Да, я вам покажу на фотографии. Так, да. Непогано. Да. Не, мои ребята гораздо больше. Я за моего товарища Андрея Лагутина вообще молчу. Очень известный дайвер. Он сейчас клуб АПНАС в Киеве начал опять приехал. Начались тренировки.
То есть, так там сами досягають дуже огромних розмірів. Оце одне єдине запитання зараз під'їхало від наших колег. Є, от пам'ятаєте усі фільм там занурення кудись, навіть фрідайвінгом, і тут оп, тобі така маленька шкатулочка з золотом. Так от, коли ти займаєшся дайвінгом, чи реально щось таке знайти взагалі? Ні, реально, реально. У мене в Севастополі дуже були, я знаходив розсипи амфор, ми ще не розуміли, що це тоді такою представляє цінність. І роздарювали, так, ну тоді не було такого законодательства, що не можна, оказується, це все піднімати. Це 80-х годах було все, і зараз где-то в барах в Севастополі лежать ці фрагменти амфор, і там і в Києві є ці. То есть очень интересно. Ядра, пуш, ну там якоря, рында, это настолько захватывает. Класс. Я так увлекался, это именно в Севастополе. Ну, были и неприятные находки, там авиабомбы не разорвавшиеся эти. Когда первую эту мину с рогами увидел якорную, это вообще не передать. Ну и спробуй в такие ситуации не паниковать, так? Неприятно. В душе такое волнение, понимаете, когда ты видишь эту мощь, это было в Севастополе, у нас закрыли тогда на неделю вот тренировки, потому что если бы она детонировала, то все, что находится на экватории, могли люди пострадать. Были бы жахливые нас. Тут такой подводный музей выходит справжний, так? Да, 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 очень интересно. А вот такой момент, вы же уже много где, в принципе, занурювалися, много бачили подводных світів, а куда бы вы порадили взагалі ось поехать и подивитися? Боже мой. Стільки місць, що не врахувати. Ну, ребята, вони всі дуже настільки подводний мир многогранений, красивий, його ну, не можна ділити. Ой, это самые яркие впечатления. Я просто советую всем этим попробовать им заниматься, потому что наши воспоминания это то, что с нами остаются. Можно спросить у любого дайвера о ситуации, которая произошла 5-10 лет, он ее опишет, расскажет, как будто это было сейчас и вчера. Класс. Потому что это очень сильное впечатление. Ага. Когда я в дикой природе встретился с дельфинами, и мне удалось с ними поплавать, меня просто потом разрывал адреналин, когда я вышел, это просто не передать. Жалко, у меня не было тогда GoPro с собой. Ну, это впечатления такие, как будто это было сейчас. Так, ну, ви знаєте, я хоч і на аматорському рівні, але пірнав, і я повністю розділяю вашу думку, це от варто відчути. І прекрасно, що ви сказали, що от це саме варто пробувати, там, навіть з аматорського рівня. Давайте наостанок, от з чого потрібно почати людині свою підготовку, і на вашу думку, це перш за все моральна підготовка, чи все ж таки фізична, якщо людина готується до першого занурення? Я би посоветовал сейчас прийти і просто попробовать, щоб, понимаете, у каждого человека разные предпочтения. Кому-то это может сразу зайти, он попробует это и скажет, это мое, я хочу. Почему я говорю людям, которые ко мне обращаются, он говорит, я хочу вот стать охотником, я хочу. Я говорю, вы сначала очень хорошо подумайте, потому что это не бюджетно. Но если ты это полюбил, все, финансовая сторона здесь просто отпадает. То есть надо зайти, начать с чего? С погружения, с возможностей. Возможности такие есть. У нас в ДПС прекрасно работает инструктор Наталья Святненко. Великолепная девочка, которая обучает, даст это все. И просто попробовать. Вы сделаете эти первый вдох в бассейне, в чистой водичке и поймете, это ваше или не ваше. Потом будут клубные выезды. Ну, то есть это лучше с ней. Класс. Слушайте, как вы классно сказали, зробите первый свой вдох. Ну, класно. Да, от тепер ти розумієш, що це прям медитація. Так. До цього взагалі неодноразово думала, що я дуже сильно хочу спробувати дайвінг, а тепер після ваших розповідей, та ще й про диких дельфінів, я вже думками там. О, это да. Ми дякуємо вам за те, що ви сьогодні прийшли до нас у цей святковий день. Ми ще раз вітаємо вас. Благодарю. Вітаємо усіх, хто причетний до цієї діяльності, до цієї сфери. Yeah.
Ну, а якщо ви переглянули це відео, то ви 100% молодці, і я маю вам право сказати про розіграш, який чекає на вас у наших соціальних мережах – Instagram та Facebook. Продукція Джеліос дарує вам подарунки. А я вам нагадую, що обов'язково потрібно підписатися на YouTube-канал «Правда тут», поставити лайк, написати приємний коментар, ну і, звісно, насолоджуватися корисним матеріалом.